Мориби зафіксували в районі протоки Перша Прірва, що поблизу села Лисогірка Запорізького району. Про це розповів в Суспільному головний спеціаліст відділу іхтіології Держагентства рибного господарства області Максим Бронзюк. За його словами, задуху риби на заплавних ділянках Каховського водосховища спровокувало зниження рівня води, зокрема через підрив Каховської ГЕС. За попередніми підрахунками загинуло 2296 кілограмів карася сріблястого, там і поодинокі особини сазана та судака. Збитки становлять 1 мільйон 770 тисяч гривень. Також можна прогнозувати у разі подальшого зниження води, рівня води, спостерігатиметься загибель і на інших ділянках, де утворилися відокремлені водойми, наразі знаходяться водні біоресурси, і з підвищенням температури також можуть спостерігатися явища задухи і, звісно, наступної загибелі водних біоресурсів. За попередніми розрахунками, загальні втрати рибного господарства від осушення Каховського водосховища у межах Запорізької, Херсонської, Дніпропетровської областей можуть становити 100 тисяч тонн водних біоресурсів, сказав Максим Бронзюк. Загинуло 2296.